увидела работу мастера, досточку, декупаж, купила, все загорелось, и сделала себе зайку. Вот буквально недели полторы назад себе зайку. Это папье-маше голова и тело текстильное в моем любимом грунтованном текстиле. Съемная одежка, такая симпатичная девочка. Христина Готілова – майстриня, виготовляє іграшки та ляльки. 20 років працювала швачкою. В період пандемії закрила приватну майстерню і почала створювати вироби ручної роботи. Вперше бере участь в мистецькій виставці. Персонажі найрізноманітніші. Ось як ідея приходить, так і роблю. Десь малюю ескізи, а десь дивлюсь чужі роботи, повторюю. Ось Аліса в країні див. Мене надихнула зробити серію зайців. Ще робила іграшки на ялинку. Між знайомими розійшлися, почала робити нові. Займаюся цим з жовтня, буквально недавно. І виставка ось така у мене перша. А це вироби з глини. Чашки, тарілки та горщики, зроблені молоддю з ментальними порушеннями розвитку громадської організації «Намисто друзів». Ми написали проєкт на благодійний фонд родини Нечитайло і виграли його. Створили свою гончарню. В нашій організації «Намисто друзів» об'єднані сім'ї, де є діти-аутисти або з іншими ментальними порушеннями розвитку. Ось для них ми цю гончарню і зробили. Вона існує вже 7 місяців. Вони роблять різні вироби. Ось мій син Артем також робить шашки. Діти все самі роблять. Хтось одне, хтось інше. Ну, звичайно, їм допомагає майстер. Хочемо сьогодні показати те, що в нас є. Ляльки, іграшки, картини, скриньки та прикраси ручної роботи можна побачити на виставці-ярмарку «Арт Ніко». Тут представлено роботи 23 майстрів. Організували миколаївці. Є тут і представники з Одеси. Ми цю виставку організували спонтанно. Тут нещодавно показували фіалки. Декілька майстрів також тоді були. Ми познайомилися, надихнулися і вирішили робити таку виставку. Кинули клич у соціальних мережах. Ну, хто чим займається, давайте покажемо. Створили мистецьку групу «Арт Ніко» і всі, хто хотів, приїхали сьогодні сюди. Так виставляємо свої роботи вперше. Хочемо показати себе і інших подивитись. А то по домівках сидимо і ніхто не бачить таку красу. Придбати можна будь-яку річ, яка сподобалась. Ціну формують самі майстри. Відвідувачка Вікторія купувати нічого не планує. Прийшла подивитися на вироби ручної роботи. Колись у дитинстві я також намагалась робити щось, та більше до музики потягло. Граю на музичних інструментах. Зайшла, надихнулась прекрасним. А ось Алевтина та Наталія купують практичні речі для кухні. Це таке, що вдома користуватися можна. Зараз придумаємо для чого. Чи для меду, чи для перцю. Чи для солі? Чи для джики? Виставка діятиме 4 дні. Ольга Руда, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.